флешмоб на підтримку Віталія Марківа. До Толентіно приїхали активісти із різних куточків Італії, до рідних неправомірно засудженого бійця Нацгвардії. У такий спосіб приєдналися до міжнародної акції «Фрі Марків». Активісти подарували рідним воїна торт у національних кольорах із написом «Дякуємо за сина». Віталій Марків непричетний до вбивства Андреа Рокеллі. Вирок суду присяжних Павії неправосудний, переконані українці Італії. Налаштовані і далі боротися за справедливість та за звільнення Віталія Марківа. 12 липня італійський суд засудив Віталія Марківа до 24 років за ґратами. Звинуватили бійця Нацгвардії у вбивстві італійського репортера Андреа Рокеллі. Той загинув у травні 2014 року під Слов'янськом, тоді окупованим російськими найманцями. У Нацгвардії доводять, Марків не причетний до вбивства Рокеллі, адже репортер загинув у результаті мінометного обстрілу, а у 2014-му у добровольчих батальйонів мінометів на озброєнні не було.